10 липня, 10 ранку. На першому міському пляжі відпочивають люди. Поруч під мостом – острівці зі сміття. Пенсіонерка Валентина каже, такою горскла є рік. Просто недбальство таке. Не бережемо свою природу. А яка тут красота, гляньте. Треба убрати, привести в порядок річку, почистити, якщо можна. Двічі на тиждень приходить на річку Валентина Сухно. Безобразие, що його треба убрати, ліквідувати. Це сміття небезпечне для здоров'я людей, говорить представниця природоохоронної організації Юлія Мельник. Пластик, насправді пластик просто розкладається в воді і з часом дрібні, ну, він не випаровується. Дрібні частинки пластику так і залишаються, і його може їсти, наприклад, риба, а потім там рибалки їдять цю рибу, ловлять, їдять цю рибу. Так само люди теж можуть, ну, випадково ковтати воду з цим дрібним пластиком. Щороку перед початком купального сезону рятувально-водолазна служба прибирає сміття на Ворсклі. Начальник установи Євген Савчук повідомив, під мостом на першому міському пляжі воду не очистили через перезавантаженість водолазів. Будемо витягати сміття, але на даний момент у мене всі люди задіяні, щоб рятувати людей. В даний момент на сміття немає часу. Очищення берегів річки Ворскла будемо проводити у вільний від чергування час. Євген Савчук говорить, сміття на першому міському пляжі водолази приберуть до кінця літа. Анна Комар, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.